Вітаю на моєму каналі. Так, друзі, цей день настав. В цьому відео будемо запускати саморобний двигун трактора. Пальці від екрана смартфона прибираємо, мишку комп'ютерну не чіпаємо, відео не мотаємо. Для кого я це все знімав та монтував. Спроби запуску двигуна будуть ближче до кінця відео, ну а зараз потрібно зробити ще буквально декілька дрібниць. А саме кришку головки двигуна та зробити трубку, через яку буде скидатися надлишковий тиск в масляній системі. Зняв з двигуна головку і зараз виготовимо для неї кришку ось з такого листового матеріалу. Переніс отвори з кришки на головку, нарізав різьби і тепер залишилося зробити на кришці тільки сапун. Встановив на червоний клей та розвальцював край трубки. Тепер сапун нікуди не дінеться. Ну і зараз можна сказати, що кришка головки двигуна повністю готова. З кришкою все, переходимо до наступної роботи. А саме зробимо щуп, щоб можна було перевіряти рівень моторної оливи в двигуні. Зробив на токарному ось такий, можна сказати, канал для щупа. На початку діаметр прослабив, щоб можна було без перекосів запресувати його на своє місце. Канал щупа запресований. Зараз зробимо сам щуп.
Щуп готовий, добре сидить на своєму місці, і головне, що не заважає колінчастому валу. З щупом все, ну а зараз переходимо до основної частини відео. А саме, потрібно зібрати ось ці всі деталі в один механізм і нарешті спробувати запустити цей саморобний двигун. Як і казав в минулому відео, двигун буду збирати з ось цим новим комплектом поршнів, на яких встановлено тільки одне компресійне кільце в одній канавці. Також, як і писали в коментарях, я не забув зробити отвори через весь шатун, щоб змащувало не тільки нижню, а й верхню шийки шатуна. Нижню частину картера двигуна буду встановлювати на герметик. Щоб рівномірно і тонесенькою ниткою нанести герметик, використаю ось такий шприц. Забігаючи наперед, скажу, що такої кількості герметика на кришках, фланцях і на інших деталях цілком було достатньо, щоб ніде нічого не підтікало.
Масляний фільтр збираю вже з гумовими ущільнювачами і також на ньому зробив ще один штуцер, через який буде скидатися надлишковий тиск в масляній системі. Масляна система двигуна майже зібрана. Зараз підготував зливну трубку, а саме встановив на неї гумові ущільнення, і тепер можна встановлювати головку двигуна. Після встановлення головки двигуна гумові ущільнювачі ніде не видавило, значить все розрахував правильно. Моторна олива ніде підтікати не буде, тому продовжуємо збирати двигун далі. На даному етапі в двигун можна залити моторну оливу. Рівень поки що ловити не буду, так як треба прокачати масляний насос та всю систему. Встановлюю трубку для скидання надлишкового тиску і зараз вручну буду обертати насос, щоб вигнати з системи повітря. Замість манометра тимчасово встановив шприц. Обертаючи деякий час шків масляного насоса, я заповнив масляний фільтр та насос моторною оливою. Тепер, знявши шприц та встановивши, грубо кажучи, заглушку, покрутив вручну насос, щоб прокачати моторну оливу в головку двигуна. До речі, ось так виглядає редукційний клапан. Далі ми ще до нього повернемося. Зробив в двигуні потрібний рівень моторної оливи і тепер перед встановленням кришки головки добре змазую всі рухомі деталі. На даному етапі основні вузли двигуна зібрані. Зараз встановимо його в раму трактора та продовжимо збирати далі.
Встановив двигун на своє місце і зараз перевіримо в роботі масляну систему. Замість заглушки встановлюю на своє місце манометр, покрутимо двигун стартером і подивимося, які будуть показники. Такі показники не можуть не радувати. Я, чесно кажучи, думав, що може не вистачити продуктивності насоса, але як бачимо, все добре, навіть з повністю послабленим редукційним клапаном. Зараз вкоротимо ось цю пружинку, щоб можна було ще зменшити тиск в масляній системі. З налаштуванням тиску в масляній системі все. А зараз покажу один момент з стартером двигуна. Коротше, без компресії стартер дуже легко обертає двигун, а тільки з'являється компресія, він не може нормально його обертати. Викидаю я ось цей регулятор і під'єдную колекторний двигун напряму до акумулятора. І ось це вже щось схоже на роботу стартера. Зараз трохи побавлюся з моментом запалювання двигуна. Встановив індикатор, зробив потрібні мітки. І зараз з допомогою цього приладу виставлю потрібний момент запалювання. Як я не намагався крутити налаштування камери, так і не вдалося мені нормально зняти роботу стробоскопа. Коротше, момент запалювання виставив я ось у такий спосіб. Ну що, лишилося встановити карбюратор і можна буде спробувати пускати перший дим. По своїй, так би мовити, традиції, першу порцію бензину я подаю в двигун з допомогою шприца, щоб переконатися, що двигун підхоплює і вже хоче запуститися, і тільки потім буду підключати трубку з бензином до карбюратора. На цьому моменті в мене настрій відразу, м'яко кажучи, зіпсувався. Ознак, що двигун хоче працювати, просто нуль. Ну і потім я помітив ось цей провід, який повинен бути під'єднаний до будь-чого металевого, що знаходиться на рамі трактора. А ось тут вже настрій покращився. Встановлюю бак з бензином, з'єдную його трубками з карбюратором і тепер робимо повноцінний запуск двигуна. Перші секунди роботи двигуна є, нічого не розлетілося. Тепер можна наповнити систему охолодження двигуна антифризом і далі пробувати запускати двигун.
Ну що ж, друзі, цей день настав. Перший запуск двигуна вважаю успішним. Ну і звісно ж, це потрібно відсвяткувати. Фу, блядь. Ой, гидота. Нарешті з майстерні вивітрився дим. Можна спокійно тут знаходитись біля двигуна. Ну і зробимо тепер декілька висновків. Двигун працює досить класно, працює з мінімальною вібрацією, можна сказати, її зовсім немає, тому що я чомусь думав, що буде тут просто все ходуном ходити, вся гусянка, цокотіти, але ні, вібрація, можна сказати, практично відсутня. По масляному насосу все просто ідеально. Я думав, що можливо не вистачить його продуктивності із-за такого великого шківа. Думав, що потрібно буде зменшувати. Але, як показала практика, навіть в такій компоновці дає тиск більший, ніж навіть потрібно. Тому з цим все просто ідеально. По карбюратору. Є декілька моментів, а саме дуже довго я його крутив і за кадром, дуже довго з цим всім грався, так мені не вдалося його налаштувати, що я там тільки не крутив. Стабільної, адекватної роботи двигуна я так і не добився. Є момент, що при відкриванні дроселя більше ніж наполовину, двигун просто глохне, ну і нічого не відбувається. Є така думка, що він просто завеликий. Сам карб завеликий для цього двигуна. Тому більш за все, я думаю, що спробую його замінити на якийсь менший. І тепер основна проблема двигуна. До речі, цю проблему можна побачити на стелі, на лампі. Я думаю, ви бачили при роботі двигуна цю проблему. Коротше, масло з картера через гільзи, через поршневу пару пускає в камеру згорання і воно успішно вилітає у випускний колектор. Проблема ця цілком очікувана, але, чесно кажучи, я не думав, що настільки сильно буде вилітати масло. А це все через те, що на поршнях зроблено тільки одне компресійне кільце. Немає того кільця, яке могло б знімати масло з стінок циліндра. Тому обов'язково це буду виправляти. Чесно кажучи, ще не знаю, як я зроблю ці кільця, які будуть знімати масло з стінок циліндра. Але будемо, як завжди, експериментувати, так як майже всі рішення в цьому двигуні – це просто експерименти. Роботою двигуна я задоволений на 99%, поки що не на 100%, тому що є моменти, про які вже розповів. Тому будемо експериментувати далі, ще тут є над чим попрацювати, хочу добитися від нього нормальної, адекватної, стабільної роботи. Коротше, все буде попереду, все це буду показувати. На такому моменті завершую дане відео. Від вас, як завжди, вподобайка, коментар це обов'язково. Маю надію, що наступні серії будуть не менш цікаві, ніж ця. Ну і на цьому в мене все. До наступних серій.